Але один з найцікавіших таких перехідних моментів – це тоді, коли ти береш, ти типу, склеїв все докупи, а потім воно було таке все кострубате, все таке рубане, а ти взяв його, зробив йому форму, і так дивишся, і так в голові грає музика, дивишся, о, блін, це ж… А це все було якимись дошками такими. Ну, це крутий перехідний момент, справді, теж. От сам Богдан, він дуже любить якісь нестандартні звуки, нестандартні рифи, там, ритми, щось таке космічне, щось таке містичне. І от у нього гітари саме так і звучать. Тобто є якийсь об'єм, якийсь такий трошки потусторонній, як на мене.